Економічно ми повинні рухатися з вами по децентралізації, яка законно нам сьогодні це дозволяє починати вже сьогодні. На минулому тижні я зустрічався з головою Верховної Ради, була довга бесіда, і він повністю налаштований на закінчення процесу конституційної децентралізації в лютому 2016 року. Ми були одні з перших. Я ініціював об'єднання, підійшов до голів, сказав, нам дійсно треба це об'єднання. Адже з того, що декларує держава, ми зможемо все вирішити на місцях. Жодного закону з тих 20, які мали приматися за об'єднаний громад, не прийнято. І сьогодні ми знаходимося в підвищеному стані. Я не можу внести зміни до бюджету, я не можу зареєструвати громаду. Люди йдуть, кажуть, шановний Шалом Турович, ми об'єдналися, де результат, коли результат. А я не можу сказати конкретних дат, немає процесу реєстрації. Поспілкувавшись з мудрими людьми, нам мені чітко ясно було сказано, готуй кошторис, готуй проєкт. Під час громадського обговорення об'єднання були підготовлені проєкти. У нас їх було 18, і є зараз 18. Частина автоматично відпала, бо застаріли, не було часу їх коригувати. Ми 10 подали до фонду державного регіонального розвитку. Чомусь 8 було відсіяно, сьогодні пройшли тільки 2. Остаточно, що вже ніби мають фінансуватися. І, власне, найбільша проблема – це дороги, і жоден з доріг не пройшли відбір до державного фонду регіонального розвитку. А я людям вже озвучив, що нас, добровільних об'єднаних громад, будуть пошучково фінансувати. Ну, сталося так, що не пошучково. Далі, всі кажуть, до вас потечуть фінансові ріки. Я проаналізував це. При декларуванні 3 мільярди гривень на об'єднаній громаді, сьогодні 1,4. Якщо збати розрахунок на кількість жителів, які будуть даватися субвенції з державного бюджету на об'єднаній громаді, це на нашу громаду близько 5 мільйонів гривень прямої державної субвенції на підтримку двох об'єднаних громад. Це максимум ще 3 проекти, які ми зможемо закрити. Тобто з 18 ми закриваємо тільки 7. А ці 18 – це найбільш проблемні, болючі питання, які є в нас в селах. Це той мінімум, який ми проаналізували і вивчили, і хочемо зреалізувати за хоча б 2-3 роки, які будуть пройдені до слідуючих виборів. Люди чекають від нас результату, ми готові над ним працювати. Адже ми є фактично піонерами, і ми йдемо в ногу з реформою децентралізації, яку фактично оголошує президент. Не забувайте про нас. І я розумію, що нагальних проблем є в усій області. Але ми відкликнулися і йдемо на зустріч вам. Підтримайте нас. Я знаю, що вам важко, враховуючи різні ситуації в місцевості. Так, але ви молодці. Давайте далі тримайтеся, далі розвивайте любов до України, враховуючи деякі нюанси. А ми будемо вам цього допомагати.